Рятувальник Ігор Литвишко показує карту лісових масивів на Луганщині на схемі розташування 6 дільниць пожежників. Полтавський гарнізон працював на другій оперативній дільниці. Тут поблизу є село Мітьолкіно, Воронево. І там також здійснювали наші підрозділи чергування на випадок загорання знову лісового масиву. Головне завдання, по-перше, попередження повторного загорання верхових пожеж і ліквідація лісової підстилки, тління та горіння сухої рослинності. На цьому відео рятувальники гасять пожежу у лісі, що біля села Смолянинове Луганської області. Пожежа почалася 6 липня поблизу села Осколонівка Новоайдарського району. Площа загоряння була 50 гектар. У Новоайдарському районі вогонь знищив 100 житлових будинків. Загинуло 5 людей. Загалом згоріло 10% лісового масиву Луганщини. Про це повідомив Михайло Пшик, начальник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Луганській області. Пожежу ліквідували 13 липня. До гасіння залучили підрозділи з Донецької, Харківської і Дніпропетровської областей. Також понад тиждень пожежу гасили й рятувальники з Полтавщини. Виїхав наш полтавський гарнізон 7-го числа, і попали ми поблизу Смолянова. Там було декілька населених пунктів, лісовий масив знаходився між ними. Там горіли не тільки суха рослинність, там були і верхові пожежі, тобто лісовий масив молодого лісу, лісова підстилка, залишки рослинності. А ще ускладнювало пожежу те, що раніше там років 20-30 назад, як розповідають лісники, там були озера. Озера зараз висохли і там торф, тобто там і торф'яні масиви були горіли. Наші рятувальники зведеним загоном відправилися до Луганської області у складі 52 чоловіки особового складу, а також 10 одиниць техніки. Це не тільки з міста Полтави, це ще Чутово, Карлівка, Нові Санжари, Кременчук, Решетилівка, Зіньківський район, а також Котелевський район. Перші 4 дні наші рятувальники проводили ліквідацію пожежі. Далі було відправлено також, вже здійснено ротацію, і туди було направлено також 49 чоловік особового складу. І вже 16 числа рятувальники повернулися на місце своєї дислокації. У нас підйом був 4 ранку. Постійно хтось перебував на чергуванні. Якщо половина особового складу відпочивала, то все одно ми здійснювали чергування на випадок загорання, тому що, я ж кажу, була перед цим дуже велика площа пожежі, вітер і все ж таки тління пеньків, підстилки, вона залишалася. Нагадаємо, поліція розглядає 4 версії виникнення пожежі на Луганщині. Це потрапляння снаряду бойовиків з непідконтрольної території, погодні умови, необережне поводження з вогнем та підпал. Про це розповів голова Національної поліції України Ігор Клименко. Ольга Гриненко, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».